Пане Петре, а розкажіть мені про цих щурів, які там напроти вас стоять, які на відміну від наших, от те, що ви розповідаєте, ну це взагалі для фільмів історії, так? Коли сам поранений, коли сам уже на ногах не тримається, а каже: ні, я не піду, тому що тут побратими є, і є ця і відповідальність, і реально життя готовий покласти за землю, за країну, за сім'ю свою. І навпроти стоять інші люди, які насправді не люди, які прийшли на нашу землю, які біжать з полю бою при будь-якій можливості, наскільки я розумію, те, що я бачу, те, що розповідають, і ті, хто в полон здаються. Справжні щурі такі, так, які не знають, за що вони воюють. Там же напроти вас якраз, я так розумію, що і ці вагнерівці так воюють. І напевно, що і полонені у вас є саме звідти. Ось хто це, що це за люди, що в них там всередині, що вони кажуть, за що вони воюють, які в них переконання. І чи правда, що Пригожин їх реально там десь поруч приїздить і там щось сам робить, бо ці відео регулярно спливають в інтернеті. Ну, по Пригожину, почну з кінця, по Пригожину все-таки, мабуть, правда. І це їхня нікчемна така недолуга спроба вирівняти репутаційну ситуацію у цього бункерного карлика, який дуже там не вилазить нікуди. І вони бачать, що ну, не всі голосували за президента нашого, да, і я в тому числі там був іншої думки, але все ж таки український президент приїжджає на лінію зіткнення, спілкується з військовими, не боїться. Приїжджають інші особи, там Буданов приїжджав до нас на позиції прямо був там і так далі. І вони, щоб вирівняти цю ситуацію, пробують замістити це, ну мені так здається, тому що у Пригожина фах військового нижче плінтуса, це рішало і діятель. Тому його приїзд це виключно спроба піарно відволікти від питання, типу, що от український президент був, а коли російський президент приїде до своїх військових на лінію зіткнення. Може, ну, це єдине пояснення, чому воно вештається там. Це перше. Щодо Вагнеру, це не однорідна структура, це багатокомпонентна організація, яка складається з професійних військових, таких солдат удачі, які за гроші здатні на все. Чи це вийшло з тітушки на більш серйозний рівень, чи це спроба створити там а-ля легіон французький, там, це інше питання. Але в них є невеликий костяк людей таких авантюрного складу характеру, які здатен на наглі специфічні дії. Але спецоперації в Сирії якісь там, це одне. Десь якась спецоперація по захопленню чи охороні офісних структур, це друге. А повномасштабна війна, не витягується конторка повномасштабної війни. І вони це самі зрозуміли. Тому їм треба поповнення. Поповнення вкрай неякісне, яке вони набрали. Вкрай, ну, їм доводиться, щоб утримувати їх на лінії зіткнення, їм доводиться застосовувати покарання смертю. І тільки так вони можуть утримати своїх солдат. На випадки у нас воєнний з Білорусі півгодини в нас кидався з записочками з гільзами. Він писав записки: я хочу здатись, не стріляти. Запіхнув їх гільзу і кидав нас. Придурку повезло, що ми вже чуть гранату в ответ не кинули, але потім розібрали, що там всередині гільзи є папірець, який треба прочитати. Вони хочуть здатися, і вони постійно шукають, і вони здаються. Кожен день, повірте, от, ну, це не тільки мій підрозділ, отак на лінії зіткнення кожен день маємо полонених вагнерів. Екіпійовані вони вкрай погано, якщо це зеки або заробітчани. Відношення до них відверто скотське. Взяли полоненого, ну, я там з іншої позиції прибув подивитись на нього, дивлюсь, він побитий. Я вже думав, ну,
нас не прийнято знущатись над полоненими. Це і відрізняє, бо ми вважаємо себе, вибачте за нескромність, воїнами, захисниками, а воїн має певний кодекс. А це знущання над полоненими, це якраз і відрізняє деградантів, криміналітет і людей, які до воєнної справи нічого не мають спільного. Ну, зрештою. Але дивлюсь, у нього ссадини такі, яким вже там тиждень. Ну, явно, що не тут він їх отримав. Хоча, ну, відверто, наші бійці не обтяжені гуманізмом там до кадировців, вагнерівців, окупантів загалом. І вони їх, як тільки бачать, намагаються знищити, але точно, ну, там, коли людина попадає в полон, вона може розраховувати на людське відношення. Можуть і цигарку дати, і чаєм дати. Ну, ніхто бити не буде, зв'язану людину. Так от про що йде мова? Я дивлюсь, у нього ці, ну, ссадини, кров запеклась уже така, десь там, ну, тиждень. І що сталося, кажу? Він каже, він по спеціальності був цей турист, оператор протитанкових ТУР, управляємо ракета, да, там, совєтський аналог Джавеліна. І йому наказали йти штурмувати. Він каже: я просто висказався, чому я турист, маю професійний, маю бути штурмовиком. Ну, страшно йти на позиції. Він каже: мене били 2 дні, і потім ще 2 дні тримали в ямі. Потім витягнули з ями. Це з його слів. От за що купив, за то продаю. Каже: нас пошикували таких зальотчиків в строй, і перестроєм така картина. Каже, виходить, людина раніше не бачила, новий командир. Каже, я розумію, страшно, погода погана, укропом штурмувати страшно і важко. Хто відмовляється, скажіть, щоб ми розуміли, на вас не розраховували. Каже, два хлопця, каже, мене били, я вже руку не піднімав, я на опиті. Два хлопця підняли руку, він каже, добре, відійдіть от сюди. Вони відійшли, перестроєм їх розстріляли. І каже, хто ще відмовляється виконувати задачу. Тому він вимушений був іти на цей штурм. І скориставшись нагодою, що штурм захлібнувся, якраз уже наступив темний період часу, він нічого кращого не придумав, ніж кидатись нас з записками, з гільзами і так далі. Бо декілька його колеги, а він в них був не впевнений, чи вони його не продадуть, чи вони здадуться самі. І так по всій лінії здаються дуже багато тих, хто не витримує. У них дуже мало людей доживає до зарплати. О, я хотіла спитати, а скільки ж їм платять за це? Ну, з його слів, обіцяли приблизно 3-3,5 тисячі доларів. За місяць. Да. Як для російських глибинки вполне цілком гроші, але знову ж таки система покарань, система така, що вони цих грошей не бачать. Там або їх зрізають, або їх там штрафують, або вони банально не доживають до першої зарплати. Пане Петре, а що вони про Путіна думають? От з полоненими ви ж говорили, от реально, про Путіна, про Пригожина. Що вони про них кажуть? Ви знаєте, я вам відверто кажу. Я задавав питання, де вони стоять, яке в них озброєння, хто у них, який фах їхніх командирів, мені цікаво. Мені цікаво, яке обладнання вони використовують, на яких радіочастотах, чи є у них трофейні наші станції, чи слухають вони і так далі. Буквально пару раз я. І вони дуже лояльні. Вони всі, коли попадають в полон. Якщо це тих, кого нам нещасних наловили з ДНР, ЛНР, вони з нами виключно розмовляють українською мовою, причому хорошою українською мовою, ті, хто пам'ятає ті. Вони думають, що це, ну, підвищить лояльність до них. Вони всі погоджуються. Я жартома, ну, я вам перекину потім відео це. Я жартома вже питаю, кажу, от дам автомат, будеш за нас воювати? У нього з'являється вогонь в очах, каже, буду. А за що ти будеш воювати? Каже, за ідею. Кажу, за яку ідею ти будеш воювати? Ну, щоб всі свободні були.
Читаєш «Шеврон Свобода»? Кажу, будеш за українську мову? Буду. Ну, тобто люди безпринципні, загнані в кут. Є люди, які дійсно нещасні, які наловили на окупованих територіях ЛНР, ДНР, з яких сформували якісь там кізячі полки з атаманами, з усією цією атрибутикою. Їм обіцяли, що вони будуть копати і стоять на блокпостах. А потім їх ловлять п'яними і кажуть, а, ну у тебе зальот, іди і відправляють на передову. Так, оцих людей, зеків, оцих людей і представників малих народів, бурятів, удмуртів, кавказців теж, їх пускають от наперед для утилізації. Ними запросто можуть от послати, не кажучи, ми ж мінуємося перед собою, ну, ми працюємо в обороні, відповідно там. Всі позиції перед нами заміновані протитанковими і протипіхотними мінами. І от вони прямо можуть в лоб для розмінування запустити отряд зеків чи там Тобто замість саперів, так? Просто щоб собою розмінували. Ну да. Класно. Загін Який мало. дешевий спосіб, ви розумієте? Прекрасний Ну просто. да. І мене це наштовхнуло на думку, що у них дві задачі. Перша задача це захопити нашу територію, але якщо не вдається, то утилізувати небажаний елемент. Це ж класно, їм не треба, от вони зеків з тюрем понабирали, їх не треба охороняти, годувати, обігрівати, виплачувати якісь їм кошти. Просто перед днем зарплати раз, послав на наші позиції і все. Основне перед ним зарплати. Це не просто моя фантазія. Це вже у нас на лінії. 28 число ми розуміємо, що будуть посилені штурми, тому що гроші для виплат вони отримують, їхні командири отримують з 25 по 27. Це я знаю з блокнотів тих командирів, ну, які знищені були, ну, які попали до нас. А відповідно на списки живих отримують гроші, потім посилають на штурми своїх підлеглих і тим самим собі організовують додатковий прибуток до своєї зарплати, тому що ну, кожен штурм це, як правило, 70-60% знищується тих, хто штурмує. Фантастично. Слухайте, і сміх, і гріх. Да, оцей чарівний блокнотик я передав Службу безпеки. Перший такий ми добули ще в Сєвєродонецьку, і по датам сходиться. Тільки кінець місяця починаються ну, посилені штурми. Був нюанс в Сєвєродонецьку. У нас були розбомблені мости. Там же, знаєте, там ну, дуже щільно все. Там це бої в місті, і заблукав їхній командир на Білій Ніві. Перепутав поворот до свого кварталу, поїхав на. Пане Петре, не чую вас. Щось зі зв'язком? Маю надію. Чую І вас. я вас Супер. чую. Пане Петре, ви знаєте, ви пропали там, де ви казали про те, що хтось заблукав на Білій Ниві і потім пропали. Ну, це я казав, коли вперше ми добули таку цікаву бухгалтерію їхню, коли їхній командир не повернув до себе в квартал, переплутав, поїхав до нас в квартал. Я кричав в рацію не стріляти, тому що мостів нема, машин майже не лишилось у нас. Але зробили дуршлаг з тієї Білої Ниви і командира знищили. Але в нього якраз ми взяли цікаві документи і цікаві книжки. Ми їх всі передали в Службу безпеки України. І це ще було в Сєвєродонецьку, і потім та інформація з інших командирів живих або знищених, яких до нас потрапляла, вони підтверджували. Тобто це не мої припущення. Це, по суті, їхня бухгалтерія така.
Клас.